В мене є сусід прикольний, супербізнесмен, дуже стильний і гламурний, наче шоумен. Має Бентлі і картини від Делакруа, має песика малого чихуахуа. Я, на жаль, не маю Бентлі, маю Жигуля. На стіні фотобої не Делакруа. Зато з песиками, друзі, я у першинстві. Має лише одного, а я маю дві. У мене Likey.